Доброго ранку, 8.30. На каналі Суспільного мовника «Поділля Центр», випуск новин, студії ведуча Світлана Поробок. Сільгоспвиробники семи районів Хмельниччини розпочали сів буярих зернових, повідомляє Ванда Сердюк, начальниця відділу організації виробництва продукції рослинництва і земельних відносин Департаменту агропромислового розвитку облдержадміністрації. За її словами, ярої пшениці посіяли на площі 312 гектарів – це 3% від запланованих обсягів, ячменю на площі 1070 гектарів – це 1%, вівса на площі 128 гектарів – це 3% від запланованих під цією культурою площ. Ванда Сердюк повідомила, одночасно аграрії двох районів області розпочали сівбу однорічних та багаторічних трав для годівлі великої рогатої худоби. Сьогодні у зв'язку із проведенням планових робіт з 9.30 до 17.00 години не буде світла на деяких вулицях обласного центру. Про це повідомив начальник контакт-центру ПАТ «Хмельницькобленерго» Іван Гладчастий. За його словами, електрику відключать на вулицях Вокзальна, Волочиська та Філіпова. Перерахувати безпритульних собак за системою львівського волонтера Віктора Копача планують у Хмельницькому. Про це розповіла начальниця відділу благоустрою міста управління житлово-комунального господарства Тетяна Цип. За її словами, рахувати собак будуть волонтери за допомогою спеціального мобільного додатку у певні терміни та у визначених місцях. Це має бути фотофіксація тварини і її коротенький опис. Там зріст, масть, вік, стать. Воно все потім вноситься в електронну базу, обов'язково з фотографією цієї тварини, щоб у подальшому бачили її міграцію і на даний час, де вона перебуває. За словами Тетяни Цип, безпритульних тварин рахуватимуть протягом 3-4 днів. Коли саме розпочнуть, чиновниця точної дати не називає, але додає, що повторний підрахунок за системою Копача здійснюється через 1,5-2 роки. Перший у цьому році капітальний ремонт прибудинкової території розпочали в Хмельницькому. Про це розповів начальник управління житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради Василь Новачок. За його словами, наразі ремонтують прибудинкову територію на вулиці Панаса Мирного, 31, яка є перехідним об'єктом з минулого року. Там дуже сильно зношене покриття асфальтобетону, дуже сильно зношена основа, вся втріщена в ямах, вона не дозволяє її ремонтувати лапками. Окрім того, дуже вузька сама проїжджа частина, і доволі часто виникали питання, коли запарковані автомобілі не дозволяли проїхати швидким допомогам. Обладнана буде пішохідна доріжка, обладнані будуть заїзні кишені для паркування і повністю оновлене покриття проїжджої частини. Сьогодні вночі, повідомляє старший інспектор прес-служби управління патрульної поліції Хмельницької області Роман Мартинюк, на обох автодорогах, які обслуговує патрульна поліція Н-03 Житомир-Чернівці та М-12 Стрий-Знам'янка, поліцейські не виявили нетверезих за кермом, минулося без дорожньо-транспортних пригод. В обласному центрі сталася дорожньо-транспортна пригода. За словами інспектора, люди в ній не травмувалися. Водій був тверезий. Службу 102 за ніч в Хмельницькому викликали 41 раз. Порушень правил дорожнього руху за ніч зафіксували 34 випадки. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Тетяна Плейзер, народилося 7 дітей – 5 хлопчиків та 2 дівчинки. Найбільша вага немовляти – 4 кілограми, найменша – 3 кілограми. Спортсменів Хмельницької підготовчо-міліцейської спортивної школи «Самсон Право» не допускають до змагань з військово-спортивного багатоборства. Тренер школи Гаррі Осідлевич каже, голова відокремленого підрозділу Всеукраїнської федерації військово-спортивних багатоборств Хмельницької області Тетяна Гончарук упродовж 3 років не дозволяє вихованцям їхньої школи брати участь у міських та обласних змаганнях, тому спортсмени не можуть пройти відбір і на всеукраїнські та міжнародні старти. Місяць тому тренери звернулися до Хмельницького міськрайонного суду з позовом на Тетяну Гончарук, але цю посаду вона тепер не обіймає, а новий голова підрозділу на судове засідання вчора не з'явився і розгляд справи перенесли на 18 березня. Спортивна підготовчо-міліцейська школа звернулася до суду тим, щоб спортсмени нашої школи змогли виступати на змаганнях від міського, обласного та всеукраїнського рівня. Це по виду спорту військово-спортивне багатоборство. Тим, що наше конституційне право, щоб діти виступали на будь-яких змаганнях. Вони вказують в тому, що ми не являємося членами цієї організації, тому не можемо виступати на цих змаганнях. Управління фізичної культури і спорту міста Хмельницького Ремія Сергій Степанович надав нам листа в тим, що наші спортсмени об'язані можуть виступати на цих змаганнях від міського до обласного рівня.
Арія Сідлевич каже, в суботу, 9 березня, Хмельницького мають відбутися відкриті обласні змагання з військово-спортивного багатоборства. І цей етап спортсмени школи «Самсон Право» вимушено пропустять. За його словами, заявку на участь в чемпіонаті області в нього не прийняли. Спортивно-підготовча поліцейська школа «Самсон Право» занесла свою заявку на участь у змаганнях відкритого чемпіонату Хмельницької області з військово-спортивного доборства. Гончур Тетяна Миколаївна, яка є представником по регламенту, вона відмовилася, цю заявку в мене не прийняла, відвернула спиною, і я відпустив цю заявку, вона впала перед нею перед її ногами. Нічого не пояснили. Якщо наші спортсмени зараз не зможуть виступити на цих змаганнях з відкритого чемпіонату Хмельницької області, то надалі вони не зможуть виступити на всеукраїнських змаганнях і потрапити в став збірної України і виступити на чемпіонаті світу. Момент подачі заявки Гаррі Сідлевич, каже, зняв на відеокамеру і сьогодні надасть нам це відео. Сьогодні ж ми маємо зв'язатися з Тетяною Гончарук або з іншими представниками відокремленого підрозділу Всеукраїнської федерації військово-спортивних багатоборств, щоб отримати коментар стосовно цієї ситуації. Наш випуск на цьому завершено. Наступний вийде в ефір о 13:30, тож я з вами не прощаюся.